На сторожі безпеки. Вони щодня ризикують власним життям, аби допомогти людям в критичних ситуаціях. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відзначили своє професійне свято. В першій пожежній частині Івано-Франківська відбулись урочистості за участю представників усіх служб швидкого реагування та міських чиновників. Найкращих рятувальників відзначили почесними грамотами та подяками. Це насправді мужня професія. Ось тут працюють справжні чоловіки, які будь-яку хвилину здатні прийти на допомогу людям, врятувати їхнє життя, врятувати їхнє майно. Ось і неодноразово вони це підтверджували. Прикарпатські рятувальники щодня здійснюють понад півсотні виїздів, ліквідуючи надзвичайні ситуації. З початку року підрозділи управління здійснили близько 22 тисяч виїздів за сигналом тривога. Відтак, працюючи в екстремальних умовах, рятувальники потребують кращого матеріально-технічного оснащення, каже начальник міського відділу ДСНС Василь Мацалак. Востаннє управління отримувало нову спецтехніку 2 роки тому. Є дуже багато проблем, це і техніка, це її треба оновлювати, її треба за нею дбати. Ну, на жаль, це є великі матеріальні затрати. Надіюся, що з допомогою і влади, і держави ми подолаємо. І наша служба завжди готова прийти на допомогу, і ми завжди будемо гідно виконувати з честю, достоїнством свої функції і обов'язки. 40 років – саме стільки часу приділив роботі рятівника ветеран органів внутрішніх справ Богдан Михайленко. Вже з десяток років він є наставником молодого покоління рятівників. Каже, це радше покликання, аніж професія. Якщо людина вирішила піти на службу, у службу порятунку і працювати, тут відходів не може бути ніяких. Тут треба бути сильним, сміливим, по-перше, винятково здоровим, тому що наша служба вимагає хорошого здоров'я, тому що працюють і в апаратах захисту. Завдяки працівникам управління ДСНС в області цього року на пожежах врятовано понад 30 людей. Внаслідок проведення пошуково-рятувальних робіт 5 особам надано першу медичну допомогу. Збережено життя близько 40 туристам. Знешкоджено понад 700 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мар'яна Гринечко, Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.